Доброго часу доби, глядачі. Сьогодні я вам розповім про одну дуже цікаву гру, яка несправедливо забута і закинута на свалку історій, але вона і досі з себе представляє взірець того, як повинна виглядати справедлива і чесна кіберспортивна дисципліна. Це Bloodline Champions. Проте знайомитись ми з нею будемо вже не як з кіберспортом, а з Just a Single Player Game. Тобто гра, в яку ви можете соло пограти, замість того, щоб знову перепроходити Diablo 2, або якщо у вас виникло таке бажання з'явилось прокачати свого нового чемпіона, свого нового героя у WoW, потім, щоб піти на арену, то я знаю гру, яка задовольнить ваші потреби набагато швидше в цьому бажанні віртуального вбивства, так би мовити. Прокоментую для вас шматочок гри. Сині відразу йдуть в атаку, вриваються зі списів на БП, кидає під себе ефір, доджить Фолкан Ігнайтера, кидає на себе щит. Тим часом Херальд фірнув Сікера. БП пригає зі спейса, Ігнайтер його переслідує, пригає зі спейса за ним. БП відбивається як може, кидає на Ігнайтера мух, кидає під нього фір. Херальд знову фіряє Сікера і починає ультувати, але майже все мимо. Ігнайтер стрибає та ультує, кидає вулкан під Сікера, Сікер намагається задоджити, отримує стан, він дуже лоу. Наморозять друг друга медальйонами, Ігнайтер теж дуже лоу. Херальд теж дуже лоу, Сікер юзає свою ерку, та вороги не ведуться і він помирає. БП залишається 1 в 2, в нього більше хп, чи зможе він це розпетлять і когось добити. Херальд юзає медальйон защити та виживає. Ігні на один удар, це було дуже близько. Ну ось, я прокоментував для вас один раунд. Та знаєте, наразі для тих, хто вміє грати у Bloodline Champions, для них мої коменти не дуже потрібні. А для тих, хто не вміє грати, для них взагалі, мабуть, нічого не зрозуміло. Який там Ігнайтер, який там БП, хто це? Тому давайте я спочатку розповім трошки взагалі про цю гру. Bloodline Champions, або BLC, з'явилося у далекому 2011 році. Ну як далекому? Для мене, для людини, яка застала той час, коли Dota 1 вбивала Warcraft 3, то це не дуже далекі часи. Але 2011 це вже занадто пізно для Ліги Легенд і ще занадто рано для Dota 2. І в цьому середовищі BLC непогані такі результати демонструвало. Був час, що я думав, що все це буде один зі світових стовпів кіберспорту. Але щось пішло не так. Що саме, про те ми поговоримо пізніше, а зараз вам лише треба знати, що це не який-то ноунейм. А це гра на кшталт Titan Quest або там Torchlight відносно до Diablo 2, якщо зарівнювати з Action RPG. Взагалі, цей проєкт дуже цікавий феномен. Про нього зазвичай не знають, не чули. А ті, хто колись в нього грав, хто пам'ятає, вони зазвичай нічого не можуть сказати про нього поганого, тільки хороше. І перед тим, як наголосить, а що може запропонувати BLC через 12 років, треба хоч трошки розказати про компанію, яка її створила. Це шведська компанія Stanlock Studios, заснована у Шевде у 2010 році. Ось ця дивовижна команда. Вони також створили Battlerite, проєкт Шрёдінгера, в який, тим не менш, все ще грає доволі таки багато людей. Я нещодавно заходив, шукає дуже швидко ігри. Також в них зараз новий проєкт у ранньому доступі, це V-Rising. Я в нього ще не пробував, бачив так огляд на ютубі, нічого так. І так, плюси Bloodline Champions. Перше. Easy to start. Для того, щоб почати грати, вам достатньо просто скачати гру у Steam, яка важить всього лише 1 ГБ. Тобто це настільки швидко і це зовсім не займає місця у вас на вінчі.
Сюди ж відносимо те, що не треба вивчати якісь правила, кнопки. Тут все інтуїтивно, зрозуміло. Ліва кнопка миші, права кнопка миші. Ну, настільки все просто, що сів і пограв. Сів і полетів. Пункт другий. Тяне на навіть самих слабких машинах. Буквально машина, яка тягне там КС 1.6, Heroes Might and Magic 3, вона вже у вас потягне оцей BL-цент, мабуть, що без жодних проблем. Третє. Не займає у вас багато часу. Ігри йдуть швидко, раунди проходять швидко. І ще такий момент, не знаю, от я таки помічав, чи помічали ті, хто грав, це дуже швидко наігруюся. 1 година, 2, інколи навіть півгодини бува достатньо, і ти наігрався. Оце дуже вигідно відрізняє від інших таких проєктів, що там у них одна катка, це там 40 хвилин. І вони сидять там 3 катки, а буває більше. В BLC все не так. В BLC 3 катки це 20 чи там скільки, 30 хвилин. Четверте. Кіберспортивний тренінг. BLC дуже тренує добре АІМ, тобто як добре ти попадаєш. Позиціонку. От якщо ви там граєте в Лігу Легенд на якому там АДК, АПК мідії, там мало ли на ком, то от особливо на АДК, то вам треба знати, де знаходитись, щоб по вам не летіло. І пограючи в Blood One Champions, ви настільки швидко тренуєтесь, де треба стояти, щоб не получати плюх, що навіть Ліга Легенд вас так не натренується, як постійний файт. В Лігі там фарм, а в самого файта там, скільки процентів залишається? Ну, менше. А це от постійний файт. Чому так нон-таргет система? Навіть звичайні автоатаки летять саме туди, куди ти стрельнув, куди ти вдарив. Тут просто все треба попадати. І доджить. Попадати і доджить. Це дуже круто. Є тут і не тільки арена, тут є захоплювання артефакту, також є завоювання, 2 додаткових режима. Вони були не дуже популярні при онлайн, але от як соло гра, це в принципі нічого так. Про це я вам теж розкажу і покажу. Але почнемо ми з вами, мабуть, з так званих кампаній тренінгів. Запускаємо через Steam, зразу нас зустрічає Igniter на загрузочному екрані. Це персонаж, і він, до речі, став символом цієї гри. Play. V-Rising, це, до речі, як я казав, новий проєкт від становоків. Тут ми зразу обираємо Tutorials. Бачите, їх тут 5 штук, і ми виберемо, почнемо, мабуть, зразу з Basic Combat. Самі ази, тому як нам треба тут діяти. У нас буде перший якраз Igniter. От, зразу запускаємо таку важну кнопочку, тут бачите камера моди. Це щоб камера була чутлива до переміщення екрану. Якщо що, можна її знайти, Toggle камера моди, тут гаряча кнопка MMB, тобто середня кнопка миші або J я наставив собі. От тепер у нас екран їздить як треба. Якщо цю кнопочку не віджать, то екран буде прив'язаний до нашого персонажа і не рухатись в інші сторони, ми не зможемо подивитися, що знаходиться поза екраном. Це, в принципі, як ви настроїте, так і буде, але тут в кампаніях він по дефолту прив'язаний. Далі ми тестимо наші абілки, поюзаємо все, що є, побачимо, як воно працює. Тут в нас є М2, це права кнопка миші заряджає пластиви
Ліва кнопка це у нас звичайні автоатаки. Єшка відштовхує. Кюшка це ОЄ, яка стане через деякий час. R це в нас захисна білочка, яка дозволяє доджити все, що можна. До речі, Space пробіл. Це в нас стрибок, який може перелітати через стіни. І теж за счет цього стрибка, за счет того, що ми знаходимося в повітрі, можна заевейдити деякі білки, які вибухають через деякий час. Зараз я почав лікувати себе. Тут завдання Heal yourself to full health. 100 енергії вже набили. Ще треба заюзати ультимейт та реснуть союзника. Отака ось хвиля, яка коцає і ворогів, і ще їх підпалює. До речі, ігнайтер дуже добре підпалює ворогів, заодно з їх дупами. І вони потім починають отримувати періодичний демедж, реснули союзника. І у нас ще останнє завдання – це бій з ботом. Ізі бот, ну це ізі. Наразі переходимо до наступного тренінгу. Це в нас майстер спису, спірмайстер. Поюзаємо його білочки. Оце була контузія, масовий контроль. Контузія від стану відрізняється тим, що вона контролює лише до того моменту, поки не буде нанесен демедж. Ульта поїхала, вертушечка. В нього R-ка я вже показував, це транс, який захищає від одного якогось демеджу, і якщо противник вдарить в транс, то мастер спису до нього телепортнеться і зразу нанесе йому плюху в спину. Накопивши 100 енергії, оця друга лінія ресурсу, що знизу, вона стає жовтою, то можна заюзати ультимейт, вертушечку, або можна витрачати на X версії вміння, тобто покращені, поліпшені вміння, які будуть мати кращий ефект, але вона коштує 40 енергії. Тут я не зможу вам показати у туторіалі. Ну і останнє завдання в цьому туторіалі – це треба виграти 3 ботів. З ізі ботом я вже впорався, цього добиваємо вже зараз середнього бота. І останній в нас буде більш складний, це буде хард бот. Ну я думаю, що і з ним справлюсь. Опа, задоджив мій гарпун за допомогою R-ки. Заряджає свою М2, праву кнопку миші. Я прячусь за колоною, відштовхую, знову заряджає. Я зараз за допомогою R-ки задоджив і перемістився до нього до спину. Задоджив його відштовхування, він мене піджог, підпалив. Знову R-ка, ого, яка рівна гра. Чи зможу я тут? Зараз медальйон не можу заюзати. Нічого, дуже рівно та добив. Роздивимо ще один туторіал. Це самий важкий і самий мій любимий туторіал. Я його колись проходив, але це було давно і зараз я його навряд чи пройду. Коротше, це туторіал на алхіміка хіл. Треба хілити зразу 3 таргета. Я вибираю так, що я 2 цілі хілю, лікую, і на одній я тримаю склянку, бар'єр. Але, знаєте, тут важкість цього тренінгу в тому, що треба попадати саме в чемпіона, в союзника, так, щоб давати по 200 хп. Ще колони заважають хілить, все по таймінгу треба робити. Коротше, це тренінг реально складний і навряд чи його зроблю на хард максимум. От зараз ізі зробив 30 секунд, зроблю ще на medium. А от хард 55 секунд це вже навряд чи. Якщо хтось помирає, то ті 2 таргета починають ще швидше горіти. Коротше, треба їх не вийшло. Ну, я його проходив, в мене є ачівка, що я колись його зробив. Тепер дуже стисло подивимось на медальйони та геми. Чому коротко? Тому що дивитися на все в подробицях це буде плюс 15 хвилин до відосу, це як мінімум. Самі потім все подивитесь. Отут є у нас
3 типи медальйонів: це червоні, сині та фіолетові. 2 перші це у нас активні, фіолетовий це пасивний медальйон. Вони забиваються гемами. От я синими забив гемами. І також ще є таланти. Теж це ви зможете все самі почитати. Воно все додає бонус до характеристик. Оце вони. Я вибрав на швидкість переміщення, тому що думаю, що це саме головне. Але ви можете вибрати і щось інше. Тепер нарешті ми добрались до режимів гри. Тут в грі є 3 режими. Це арена. Тут вибираємо стандарт або приват гейм. Приват то грають з друзями, а ми вибираємо стандарт. Арена, якщо ми запустимо її, то це ми не зможемо ні з ким пограти, тому що зараз дуже мало хто грає в гру онлайн. Це є приватні лобі для цього. А ми вибираємо single player. Перший режим це арена, hard difficulty, або ви можете, якщо не дуже добре грати, вибрати ботів easy або medium. Тут їх теж треба підфіксувати, вибрати навіть кого поставити за себе, кого проти себе. Я зараз виберу так, щоб був комбінація один рейндж, один ближній і до себе кого виберу. Я ставлю хардів. Якщо ви дуже добре граєте, можете навіть поставити за себе, наприклад, медіум ботів, щоб вони дуже швидко дохли, а проти себе хардів. Ну це буде дуже важко, звісно. Перший режим стандартний такий, це арена. Вона є 3х3 або 2х2. 3х3, як на мене, то веселіше. Також є режим завоювання та захоплення артефакту. Їх я потім покажу вам. І давайте подивимось якусь гру на арені. Я для вас її прокоментую. От я взяв свого одного з любимих персонажів, це лучник, стікер. Ого, як мене тут з самого початку вже давять. Ой-ой-ой, ой-ой-ой, чи зможу я вижити? Відчепились від мене. Stay away from me. Коротше, в нього, так, я зараз доб'ю хіла. Клас. Так, клас. Тепер промазав своєю ультою, якраз коли він не летів, цей гвард з топором оця. От, це, до речі, дівчина. Так, вона от бойова така дівка, що дуже сильно не взяє. Ого, тут остався дуже на один удар інженер. Це дварф гном. Все, скопитився дедуган, як то Глад Валака сказав. Другий бій пішов як треба. Зразу починаємо тунелити, фокусити гварда, тому що я його більше за всього боюсь. Я в контролі мало що доджу, давно не грав. Сфера в центрі дає 30 енергії тому, хто підніме. Ой-ой-ой, ульта в троїх, як красиво, бабах! Скільки там вижило. Ага, ще тут одном дварф починає ультувати ворожий, кулемет свій зарядив, та він вже приморожен, ослаблен. Оце стріли у Сікера, дивіться, він може морозить АОЄ, також вогняна стріла АОЄ, земляна відштовхує, хилить, Ерка це транс, схожий на транс мастера спису, але трошки по-іншому, дає інвіз. І бліц в нього спейс теж відштовхує. Це такий от прям активний, але дуже вразливий РДД. Хоча у руках профі цей Сікер лучник не такий вже і вразливий. В нього такий дьорганий стиль, стрельнув, відійшов кайт, стрельнув, відштовхнув. Виглядає воно доволі таки красиво. Переходимо до наступного режиму, це Conquest або завоювання. Зразу ставимо хардів і стартуємо. Тут я не буду їх поіменно вибирати, але замість цього я вам покажу, як вибрати мапу. Забув той раз показати. От нажимаємо Game Settings і тут можна вибрати, яку ви хочете по назві. От ми змінили стартову, яку нам запропонували рандомно. І можна переходити до вибору свого персонажу. Ігнайтер підійде, стартуємо. 5 на 5, тільки я от думаю, а чи це Conquest мапа? Можливо, я поставив карту під арену. Тут нам, як завжди, спочатку показують, хто проти нас і хто за нас. Це
на жаль, збити не можна. Так, це звичайна мапа, через те, що я змінив карту з конквесту. Ого, нічого собі, тут таке м'ясо. Прям арам, 5 на 5. А може комусь таке буде цікаве, до речі. Хто хоче більш динамічні бої, більше м'яска, не тактичні, а таке прям по фану. Ліваємо з цього і стартуємо конквест, але зараз вже по-нормальному. От зараз стає Cauldron of Tau-Tau. Назва підійде. Кого візьмемо? Давайте, кого візьмемо. Давайте гнома візьмемо, де він там у нас гном інженер. От он, другий. Стартуємо. 5 рандомів. О, оце узнаю, це воно. Телепорти далеко-далеко, в лівий кут. Бачите, у інженера такий дробовик на автоатаках. Є в нього 2 лонгрейндж атаки. Ой-ой, зразу на мене тут спейс в нього поливає маслом. Будемо кайтить. Це слоник називається, це мій противник. Тут ще нападає, будемо його з лонгрейнджі розстрілювати. Дробаш в упор б'є сильніше, тому що зразу 4 пульки попадають. В інженера ще є вогнемет. І якщо спочатку палить маслом зі спейса, а потім підпалить, то буде більше демедж. Відволікся він на моїх союзників, а ми тим часом його вже доб'ємо. З ворогів випадають такі сфери, які підлічують. І йде зараз захват точки. Бачите? Оп! Це точка A наша, центральна. B з лівий кут, C з правого куту. Ворогів взагалі було 3 точки, як я зрозумів. Ми зараз відстаємо. О, пішов, ульта збили, блін. Що слоник вже реснувся. Так, кайт. Тікаю, побитись 1 в 2 невигідно. Повертаємось. Вони точку захватують. Ой-ой, я забув. Треба було збити. Так, а ну. Давайте по одному. О, ульта, щас, давай. Ти. Гном розстріляв гнома. А ну може щас і слоника. Давай, може, 1-2. Оце в нього транс був. Я стрельнув транс, заюзав медальйон і за що цього розстріляв і відхилився на фул хп. Нормальок. Так, портнувся. Подивимось, що в нас тут на центрі, на міду. На центрі, до речі, теж тут, бачите, сферу можна підняти, як зажжеться. Зверху ви можете бачити шкалу, хто перемагає. Значить, зараз вороги домінують. Ой-ой-ой, що тут за врив? Вомбо-комбо. Спірмастер і Ігнайтер. Ой. Мене там винесли, але я думаю, ви зрозуміли, як в те грати. Давайте йдемо тепер на наступний режим. Це Capture the Artifact. Цей режим дуже схожий з захопленням флагу. Як ви знаєте, треба захопити прапор супротивника і принести його на свою базу. А тут в нас замість прапора буде артефакт. Так, це в мене такий непоганий персонаж, Рівер. Не пам'ятаю, як його перевели, коли була російська локалізація, здається, чи найомник, чи хтось там. Я б його перевів як рубака. Або, якщо на український, бешкетник, забіяка, задира. О, забрав я. Так, стрибок збиває його, якщо взлітаю в повітря. Випадає артефакт, а от єшка, деш треба перевірити, здається, ні. От, а єшка не вибиває, артефакт все ще в мене. Гвард на мене щиток дає, треба не битися, треба просто нести артефакт додому. Зараз ультану.
харизматичний персонаж, я за ним навіть скучив. А тим часом я приніс артефакт до нашої бази, і поряд з ним повинен бути наш, і йде зворотній відлік до нашої перемоги. 0-1, раунд за нами. Але гра продовжується до 3, здається, раундів. Схоже, ворогам не дуже подобається програвати, і вони втрьох прийшли до нашої бази. Ви не повірите, але назву моба жанру дала саме Bloodline Champions. Коли ця гра виходила в 2011 році, такі гіганти, як Ліга Легенд, Dota, а також Хон, Heroes of Nevers, він тоді ще був гігантом. То вони вже були, але їх називали Action RPG через слеш. Якби тут само по собі зрозуміло, що напрашується якась назва, але її тоді не було. Якщо ви зараз вб'єте в Google, то там вам покаже, наче назву моба придумали Ріоти, Ліги Легенд. Та насправді дати немає, тому що це відбувалося таким чином. Виходить в нас Bloodline Champions, Multiplayer Online Battle Arena. Це логічно. І в той час інет працював не так, як зараз, що зараз треба чекати 5-10 років, поки вийде нормальна ігра, поки придумають. Тоді там, дивіться, в 98-й це StarCraft, 2002-й це Warcraft Region of Chaos, 2003-й Frozen Throne, 2004-й це World of Warcraft. Тобто за рік вже виходили нормальні ігри. І в той момент, як тільки замаячила назва MOBA, Multiplayer Online Battle Arena, це дуже швидко підхопили і стали так називати всі ігри такого плану. І так як назва прям потрібна була для Ліги Легенд, вона дуже швидко перекинулась на всі Action RPG. А що сталося з Bloodline Champions? Коли ця гра стала не вписуватись у, скажімо так, класичні стандарти жанру моба, хоча вона саме була моба, то вже якось випала з оригінальної назви, відбулась підміна понять. І Battlerite, коли вже виходив, вони вже себе назвали TAB – Team Arena Brawler. Тобто цей термін у межах тижня, місяця міг розповсюдитись по всьому ком'юніті тодішніх моба-ігор. І величезна аудиторія Ліги Легенд, Доти та Хона дуже швидко підхопило цей термін. І вони, в принципі, там не знали, може хтось навіть не знав про Bloodline Champions, хоча тоді воно було на слуху. І не знали, звідки воно пішло, десь звідки це прийшло, а звідки, все. Тобто так називають всі, так воно і називається. І сама Bloodline Champions залишилась за бортом. Тоді, може, це нікого і не хвилювало, але коли сама гра трошки так поутихла в плані турнірів та взагалі онлайну, то це вже вона стала не вписуватись у термін моби. Вплив BLC на кіберспорт у ті часи був колосальним. Навіть в нас в Києві пройшов тоді турнір з непоганими такими призовими на ті часи. Ось бачите ці фоточки, такі дві симпатичні близняшки. Зіркові часи комп'ютерних клубів, форумів та офлайн-тусовок. Без всяких цих лаунчерів і так далі. Я за ними сумую. Як то говорять раніше, і трава була зеленіше, і небо блакитніше. А наостанок ми з вами поговоримо, що спіткало Bloodline Champions впасти, так би мовити, на свалку історії. Але перед цим я хочу наголосити, що BLC мертво тільки в онлайн-форматі, тобто грі з іншими гравцями по інету. А от в соло-форматі сінглплеєрі або позвати якогось френда пограти, це в принципі ідеальний варіант. А ще воно мертво не повністю. Я знаю людей, які тут грають в BLC кожного дня. Хоча б одне паті набивається пограти.
Проте, якщо це дивляться відео новачки, то знайте, ви з ними грати не зможете. Вони грають дуже добре, настільки добре, ну як професіонали майже, що треба 3 новачка, щоб справитись з одним отаким ветераном. Тому ваш шлях це по-любому грати в соло, тренуватись і потім ви знайдете з ким пограти ще й онлайн. Знаєте, я передумав. Тема, чому БЛЦ втратило популярність, це дуже обширна і неоднозначна тема. І я б не хотів на цій ноті завершувати цей відос ознайомлення. Краще зробимо ось як. Ті, хто подивиться цей відос, напишіть свою версію у коментах, що саме спричинило занепад БЛЦ та не дало йому стати новим королем кіберспорту. І я думаю, що ті, хто хоча б знайде цей відос і вискаже свою думку з цього приводу, це справжні олдскули та фанати жанру. Моя вам шана, братюньки. Ha ha ha!